повертаємося до ситуації у Броварах на Київщині. Там через падіння гелікоптера поблизу дитячого садочка загинули 16 людей, із них двоє дітей. 9 людей перебували на борту гвинтокрила. 22 потерпілих перебувають у лікарні, з яких 10 дітей. Унаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. А саме міністр, перший заступник міністра та державний секретар. Про це повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко. Гелікоптер, що впав у Броварах, призначений для потреб Державної служби надзвичайних ситуацій, так повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Під час трагедії у садку перебували діти та співробітники закладу, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Людей евакуювали. У зв'язку з трагедією, яка трапилася поряд у садочку, ми відкрили кабінети, які будуть штабом для постраждалих у цьому горі, для працівників і для, можливо, батьків. Є психолог, є медсестра. Все, що від нас залежить, постараємося допомогти. Бачили спалах і все. Хлопок був, ну, від вибуху. Все. А що далі відбувалося? Діти, евакуація дітей із класів. Сьогодні вранці сюди впав, за попередніми даними, гелікоптер. Зараз на місці працює поліція, всі екстрені служби, а також Нацгвардія. Ми вже евакуювали частину людей з місця події. Нам відомо наразі, що є близько 5 потерпілих і є загиблі.